стало бою на зволенні Володимира Холебінського. 44-річний чоловік був жителем міста Ківерці, боронив воїн нашу батьківщину ще з 2014 року. Був учасником АТО у складі 24-ї окремої механізованої бригади. З перших днів повномасштабного російського вторгнення був мобілізований до лав ЗСУ. Помер воїн 18 серпня внаслідок хвороби, будучи вдома у відпустці. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.